я зайшла в полтору ночі. Пані Олена розповідає журналістам про події тієї моторошної ночі. Саме тоді її дочка вкоротила собі віку просто у своїй кімнаті. Жінка каже, того дня дівчина хотіла щось їй сказати, але не наважилась. Вона говорить: мама, мама, отак от. Я говорю, говори, доча. І вона почала говорити, що вона там маршрутки заснула, ну такое ні о чому. Вона що-то хотіла мені сказати. Хотіла, мені сказала. Можливо, те, що хотіла сказати матері, дівчина написала. Аркуш залишила у шухлядці свого столу. Коли було все це случилось, к нам приходили много людей, всі там слідували, ходили, смотрели, нічого не знайшли. Я відкрила на п'ятий день після вже похорон, відкрила одну дверцю, і там прямо ну, так от було, стояла, вона хотіла, щоб було увидеть. Я прочитала, дала мамі записку, упала. Все, я чупу. У записці дівчина жаліється на булінг, причому як з боку ровесників, так і з боку вчителів. Рідні кажуть, раніше були конфлікти, мовляв, дівчину словами доводили до істерики. Мама позвонила класному руководителю, коли був конфлікт, коли Віку довели до істерики, коли вона вибігала з класу. І виясняли, ну, що произошло, чому. Я не пам'ятаю, тоді оскорбила вона її, чи як тоді назвала як-то вона її. Свиня необразована. Это при том, что Вика участвовала в олимпиадах, ездила на разные конкурсы, успеваемость хорошая, творческий человек был развит. У записці дівчина пише, що вкоротити собі віку подумала і раніше. Це підтверджують і її друзі. Ми з нею розмовляли і пытались как-то помочь, отговорить от этого всего. И очень много разговаривали. Я лично с ней часа три сидела, разговаривала. Почему вы не обратились к родственникам, близким? Мы не знали, ну, я до этого случая не знала ни маму. По большей части она говорила, что друзья, которые со школы, ее очень обижают, и учителя обижают. Утім, дивної поведінки, апатії або ж депресії у дівчинки рідні не помічали. Вона завжди сміялася, жизнерадостна, я не знаю. Якщо б знати о попытке, то, що вона питалася це зробити, ну, понятне діло. Я навіть друзям що... говорила, якщо ви знали, чи ви не біжите ко мені, чи буває, ви не біжали. Буває у ребенка, да, там, какое-то непонятное поведение, нормальне поведение. Училась, гуляла з друзями, то есть вона не замкнута, у неї много очень друзей було, разные компании. Даже спрашивали у меня, почему вы не проверяли ее? Я говорю, зачем проверять, она не пьяная, ну, 15 лет человеку, что проверять? Глаза у нее нормальные, я не подозревала, что она там наркоманка, ну зачем проверять ей вот руки, объясните мне, это недоверие. Журналісти почули позицію вчителів та керівництва школи. В навчальному закладі проводять своє розслідування, аби зрозуміти, що спонукало їхню ученицю до самогубства. Я не вбачаю в тих записках звинувачень в адресу школи повних. На мій погляд, це щоденник дівчинки, про який ніхто не знав і ніхто ніколи не повідомив ні школу, ні класного керівника. Випадок стався, ми дуже пригнічені цим випадком. Класний керівник працює там 26 років. Жодного разу я не чула підвищеного тону від вчителя. І тому зараз ми виясняємо, що спонукало дівчинку до таких дій. Ми ведемо свої розслідування, у нас дві справи, де зібрані матеріали по цьому випадку. І коли ми дослідили справу, зібрали всі пояснення всіх вчителів, які працюють в цьому класі, ми впевнилися, що з боку вчителів агресивних дій, щоб спонукали дівчинку до таких дій, не було. Мовляв, причина трагедії в іншому, каже керівництво школи. Я не сплю з тих пір, як дівчинки не стало. Це... душа кожного вчителя така. У вас є припущення, що причина могла стати інша, якась? Я думаю, так. Да. Але говорити я не маю права, тому що йде слідство. Я думаю, так. Поспілкували журналісти із класною керівницею Віки. Вона не була ученицею, яка не могла опанувати матеріал. І стосунки з вчителями, да, саме з цієї причини, вони були добрими ці стосунки. Я пам'ятаю одне зауваження, коли це кінець семестру був, так, дитина з української мови сподівалася отримати високу оцінку і перестала виконувати домашні завдання. Так.
І вчитель тоді зробив зауваження: Віка, ти можеш працювати, а почала лінуватися. Вона прийшла додому, мамі казала про цю ситуацію, мама мені подзвонила, я теж підійшла до вчителя, але проблеми такої, да, і тим більше оцих звинувачень не було. Мало того, я наступного дня з нею поговорила перед оцим уроком української мови, і вона не підтвердила ніяких фактів, що її там образили, що в неї була істерика. Класний керівник також впевнена, що причину трагедії варто шукати поза стінами школи. Тим більше, останні два тижні до трагедії були на дистанційному навчанні. За цей час я подивилася оцінки, вона виконувала всі роботи, вона працювала. Зауважень до дитини, так, які могли б спровокувати таке поведінку, зауважень у нас не було. У мене навпаки є зауваження, і я до вас повернулася все ж таки стосовно батьків. Наразі у гімназії правоохоронці проводять перевірку. Триває розслідування. Кримінальне провадження перекваліфікували з самогубства на доведення до самогубства. Я можу сказати, що до нас, до поліції, до відділення поліції номер 1 з другого НП Запорізької області, ніяких повідомлень від матері загиблої, ні від школи не приходило. Тому будемо розбиратися. Побачили по соцмережі інтернет, виявлено фотографії передсмертної записки Зайцевої Вікторії. Тому розбираємося, зареєстрували до єдиного обліку, і тепер ведеться слідство. Валерій Клетан, Віталій Подолян, ТВ5.